А тим часом у Львові продовжують розбирати завали і рятувати всіх, кого можна ще дістати живими. У Львові з-під завалів витягли людину, попередньо вона жива. З відео з місця пошуково-рятувальних робіт опублікувало видання «Радіо Свобода». За даними міського голови Андрія Садового, через нічну атаку росіян по місту загинуло щонайменше троє людей, ще 35 поранені, зокрема, серед травмованих п'ятеро дітей. Пошкоджені понад півсотні житлових будинків, дві школи, дві лікарні в районі головного вокзалу міста. Дуже багато уражень, це більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що шести будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів.